Учасниками обласного осіннього чемпіонату серед юнаків стали 36 шахістів. З Новоселицького району двоє, з Заставнівського один. Решта – чернівчани. За регламентом партія 90 хвилин плюс 30 секунд за кожний хід. Дмитро Федько за 5 турнірних днів втратив лише пів очка. Можна сказати везіння. А не майстерність? Ну так. Ти ж давно в шахах? Ну, займаюся давно, але виграю я не із-за того, як я граю, а із-за того, що ошибаються інші. Того року я грав в такому ж турнірі, і ну, конкуренція була набагато менше, ніж зараз. Чемпіонський результат Дмитра Федька – 6,5 очка після 7 турів. Олександр Урсоляк – другий, Дмитро Швед – на третій позиції обласного чемпіонату з класичних шахів серед юнаків. Не грав фаворит, наш рейтинг-фаворит такого змагання Олексій Білич, бо йому, у нього було більш серйозне змагання, тому він в цьому турнірі не міг взяти участь. Крім того, кілька ще гравців, які могли тут грати, не грали через те, що брали участь в іншому теж турнірі. Ну і декілька дітей захворіло. Тобто, в принципі, ми можемо, якщо співпадуть всі умови, то мати до 50 учасників на такому змаганні. У нас переможець до 12 по регламенту цього турніру мусить поїхати на чемпіонат України, півфінал чемпіонату України в місто Чернігів. Ігор Савчин, Роман Пилатик, телеканал «Буковина».